днями, шановні гості. Ми раді вас вітати в нашому святково прибраному залі. Тож готуємо долоні для аплодисментів і зустрічайте наших артистів. Thank you.
що хоче з нами зустрітися на балу. А так ви мені не вірите? Музику нам і для гри, а діти приготували другу, будь ласка.
рахуємо. Перемешала їх,
якось у нас така сіра осінь, невиразна. А мені здається, що діти можуть цьому зарадити, бо в нас є свої фарби, так? А де ми можемо фарби знайти? Які ви розумні, на баштані. Добре, ну тож готуємося, здається, тобі хтось поспішає. Bye.
Помидорка, я круглая, сама жестче, ровная.
шукали. Коричневу, помаранчеву, червону. А де ми ще можемо фарби віднайти? Де? У лісі! Молодці! У лісі! Будь ласка, Рома з Анею. Хочуть нам щось розповісти. Ліс осінній пахне листям і росою, і прим'ятою травою. Назвіть мені, подивилися сюди на палітру. Який ми перший колір знайшли?
але сьогодні, так? Для нашої гості. Але сьогодні бабка наша прийшла до нас не сама, а з її товаришем. А хто ж її друг? Послухайте, будь ласка, Марк. В нього шубка з колючок, ніс як гарний п'ятачок. Має сіру спинку, очі на мистинку. Хто ж це, дітки? Молодці, ви відгадали. Ну, зустрічаємо нашого візочка. Thank you.
сейчас рада дуже бачить вас. Я осінь чарівна ясна, я дивна, наче казочка сама. Тримаю пензлик я в руках, малюю я в садах, гаях. Малюю всюди, тут і там, щоб догодити любі вам. Щоб милою красу кохати, щоб те, що в руки пензлик брали, красу природи малювали. А ти ще зробиш, ти мені всі складно перемішала. Пробач, осінь, я буду зачемною і більше не буду сходити. Ну що, діти, пробач? Да! Осінь, будь ласка, прийди до нас. Для тебе хочу розповісти віршик Мак. Будь ласка, виходь. Він підготував для осені цікавий вірш. Так, я сам один з вами пограємо в гру «Чарівна хусточка». Наша осінь буде гуляти по гаях, по садах, а дітки будуть танцювати, так? І під повільну музику ми сідаємо і заплющуємо очі, так? Не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить завжди.